Звідти рушили маршем до офісу партії «Шарія», аби висловити протест проти, за їхніми словами, проросійських настроїв цієї політичної сили. Ми – сила, яка стоїть на захисті держави, і будемо діяти у межах закону України. Ми не бандити, ми не терористи, як кажуть дуже такі цікаві люди, які зараз не проживають в Україні. Ми виходимо за порядок. Але розуміючи, що діюча влада та правоохоронні органи не можуть зупинити проросійські організації, які діють проти національної безпеки України, ми вимушені брати цю відповідальність на себе. Пішу ходу учасників акції супроводжували підсилені загони Національної поліції та Нацгвардії. Під зачиненим офісом міського осередку партії «Шарія» представники Національного корпусу провели мітинг, під час якого заклеїли вхідні двері офісу листівками. Завершилась акція пішою ходою учасників у напрямку площі Запорізької.